Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. 20 років з початку існування відзначає міський телетеатр. Сьогодні ми більше дізнаємося про те, чим вони дивують глядача і взагалі з чого все починалося. Отож, до нашої студії ми запросили головну людину, яка займається, опікується цим театром з самого початку. Це Ольга Волошина, директорка та художня керівниця міського телетеатру. Дуже раді вас бачити, пані Олю. Дякую. І знаємо, що 20 років – це велика і значна дата. Так. Що вона означає для вас і чим ви зараз вже можете пишатися? Ось так можна сказати, тому що все ж за 20 років багато чого було пройдено. Ви знаєте, дійсно, коли відзначаєш якісь дати, ти зразу намагаєшся проаналізувати, а що було пройдено? От який шлях був подоланий? І я тепер згадую, 20 років. Боже, 20 років тому. Це ще були живі Людмила Іванівна Вершиніна, Володимир Саранчук, Віталій Ковалевський. Це ті люди з театральної спільноти, які глиби, скажімо так, глиби театрального мистецтва, які, ну, мабуть, трошки споглядали, чим я там займалася після того, як я пішла з театру Шевченка, де я була актрисою. І потрапила на радіо, на телебачення, і щось там робила, і якось намагалася і театральну спільноту підтримати, і вперше почали давати рекламу, що де відбувається на радіо, потім на телебачення пішли передачі. І тому вже у 2002 році, коли така ідея виникла, створення такого закладу культури, ну, до речі, це все-таки ідея Віталія Накентіча і Людмили Іванівни Вершиніна. Бо вони казали, що ти там сидиш? Ти маєш щось ще робити, що ти там відсиджуєшся? Ти ж режисер, давай роби. І вони сказали, починай. І звернулися до міської ради, до мера, підписали цей лист, що вони вірять, що це може бути. І таким чином було прийнято рішення, що треба заснувати такий театр. І Волошину знали вже і по телебаченню, і по радіо, і по театру. І так от заснували тоді депутати міської ради, сказали, вперед, починай. І ми почали працювати. Приміщення немає, техніки немає, акторів немає, штату немає, нічого немає. Все починалося з нуля. Я ніколи не була керівником, я навіть не знала, як давати накази, і як це організовувати, але потихеньку почали працювати. Що я вміла, то я вже вміла знімати фільми, сценарії робити. І тому ми розпочали з того, що почали створювати фільми. Які фільми? Про наших земляків. Це і Гончар, це і Підмогильний, це і Яворницький, це і Поль. Воно документально, і там були реконструкції, до яких я залучала акторів. Але були ще й вистави. Ми, скажімо, тоді три серії по годині зняли з Петренком. Він уже, ця вистава вже списувалася, як то кажуть. Я кажу, ну давайте ми її зафіксуємо. Таємниця в готелі «Грінфінгерс», оце тільки пам'ятаю. І там всі, зараз всі, це просто унікальний архів. Потім фільм з Людмилою Іванівною Вершиніною, повнометражний зробили. Вистави ще з Аллою Пуліною тоді. Ми почали робити такі великі телевізійні проекти і думали, що нас почнуть хабати і сказати, давайте. Але виявилося, що каналам не потрібні такі великі формати. Їм треба, щоб хтось платив за це. І ми давали безкоштовно і на Київ, і тут, на всі канали. Нас з задоволенням брали 34-й, 51-й, 9-й. Всі нас показували у Києві цей канал «Україна», і канал «Культура». Ну, де ми могли розмістити, але це теж дуже велика робота, і коли, звичайно, ми встигали кудись надіслати, узгодити, бо це ж договірні всі установи, хто, це ж не просто так, захотів і дав. От. І ми почали таку медійну роботу, що у нас прекрасні актори. Я тепер горда тим, що багато наших акторів з наших театрів беруть участь у якихось кінопроєктах, телевізійних якихось фільмах, щоб зрозуміли, що наші актори
можуть бути перед камерою так, як це ну, потрібно для кіно. От ми зараз був фестиваль патріотичного кіно, і я подивилася, що позивний Бандерас – це Олег Шульга, який вперше знявся в ролі молодого гончара в нашому фільмі, який взяв гран-прі на фестивалі там в Одесі, десь не пам'ятаю назву. Ну, неважливо, гран-прі там, і потім ми показували ще на інших кінофестивалях, і він вперше тоді перед камерою був. А зараз він знімається в головній ролі у великому фільмі. А там в епізодах ще й в червоному був, і що. Ну, тобто подумала... ви виховуєте? Виходить, що ні, так? Ні, чи ми, ні? А як ми взагалі даємо, до акторів ми даємо ставитися? Маленьку можливість спробувати акторам. Вони до цього ніколи не були перед камерою. У нас на телебаченні не було. А коли ти знімаєшся у виставі або у фільмі, хоч маленький епізод, потім актори приходять, Оля, дайте там, де я знявся. Це ж треба на себе подивитися збоку. Це треба режисеру показати, що я можу в камері тримати ну, і ролі все. І я так думаю, що оцю маленьку складову, що ми починали з фільмів, які були просвітницькі, і ми показували, і зараз вони є, і ми надаємо їх для того, щоб взагалі люди знали, хто є хто, і що ми не просто якась забута нація чи забуте місто, і взагалі невідомі актори. Треба шанувати себе. Звичайно. Пані Олю, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. А я хотіла ще запитати, от зараз у вас вже театр і дуже багато різних спектаклів постійно виходять, люди залюбки приходять подивитися, бо там така камерна атмосфера. Дуже там приємно, привітно, невеличка зала, але близькість така з акторами. Інтимність така. Є. І справді розумієш, що приходиш не просто так, коли твою душу можуть зачепити. І тут дуже важливий такий момент, коли актор може співіснувати з глядачем. І от ви цього досягли. Це теж, мабуть, великою працею було зроблено. Які теми ви стараєтесь зараз, намагаєтесь піднімати? І що вдається зробити найкраще, от на ваш погляд? Ви знаєте, коли ми ще закінчували режисерський курс у Сергія Данченка, ми вдвох якраз на один курс потрапили з Володимиром Петренком. Ну, так сталося. Ми не домовлялися, але приїхали, поступили і навчалися. То нам наші метри сказали, що ви маєте визначитися. Є режисер-постановник, є режисер-педагог, є режисер-психолог. От хто ви? До кого ви себе відносите більше? Дійсно, що це може бути і все в трьох іпостасях, може в двох, може в одній. І може бути в одній роботі ти один, а в іншій ти інший. Ти маєш визначитися. Ну, коли я собі це питання поставила, у Володимира Петренка вже була студія років 10. Його просто ну, заснувало вже як театр, а до того це був великий проміжок і педагогічної такої роботи, і постановчої. А я – ні. У мене було театр, радіо, телебачення, тому вийшов телетеатр, бо я визначилася, що мені щось хочеться такого маленького, камерного, і щоб як ну, оця близькість і оця довірливість, коли актор перед тобою і він не має збрехати, це як камера, як великий глазок телевізійний чи кіношний, коли ти на крупному плані тільки трошки оком повів, і все зрозуміло. Так. І мені дуже хотілося саме такий театр створити. І, власне, є малі сцени, але вони інші. До речі, тоді ще не було такого великого попиту на малі сцени. Це зараз пішло. Але ж, вибачайте, це було 20 років тому. А ви вже це відчули? Мала сцена починалася з театру Шевченко, де починав Михайло Мельник на малій сцені. І я починала тоді, бо в мене вже теж була перша освіта режисерська. І ми там експериментували. І перший диплом я зробила на малій сцені театру Шевченко. А вже другий я робила на телебаченні. І, власне, дуже серйозною роботою
За філософію екзистенціалізму, ніхто не знав навіть, як воно вимовляється, і дипломувалася вже в 99-му році в Карпенка-Карого, я саме тією роботою. І тоді я зрозуміла, що я хочу щось таке дуже потужне, маленьке, щоб воно впливало і на мізки, і на серце, і воно якось відгукувалося. І тому от виник, власне, ця маленька сцена. Але 10 років було витрачено на те, щоб треба було зробити ремонт, зробити і приспособити до тих завдань, які вони мали. Це ж не побудований театр, це просто в будинку пристосований. І треба було спланувати так, щоб можна було, там немає куліс, там немає де зберігання декорацій, там все по-іншому. І в цьому є якраз ця авторська така задумка моя, що це буде саме так. І треба створити такий колектив, який має бути універсальним. І в мене дійсно, вони актори, і режисери, і постановини, вони за все беруться. Це невеличкий колектив, але дуже такий теплий. І коли люди потрапляють, вони кажуть, тут якась інша, така домашня, сімейна, якась довірлива така обстановка. І я думаю, що, власне, цим ми відрізняємося від інших театрів, від інших малих сцен. Відзначали прем'єрою. Так. І прем'єра вдалася, це повний аншлаг, декілька днів так. Тривав. Так. Пані Олю, ось розкажіть трошки саме про неї, про цю прем'єру, наскільки вона зараз актуальна, потрібна, і що саме вкладали ви в неї? Ви знаєте, те, що театр може, має виконувати місію, це я скрізь і завжди кажу, це не заробітчанство. Це не те, що треба поставити театри на ту заробітчанську ниву, що вони мають бігти, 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 все заробляти, заробляти гроші. Вибачайте, в театр глядач приходить для того, щоб щось пізнати, щось зрозуміти, щось відчути і піти чимось наповнений для того, щоб що? Щоб з людиною щось відбулося. Нам не треба шоу в театрах. У нас можуть бути комедії, але вони теж свою якусь місію виконують. Бо ми під час війни, коли в травні випустили прем'єру, сказали, комедія, людей треба відволікти. Треба оцей психологічний ефект включити, щоб вони трошки зрозуміли, що життя триває. Ми зробили комедію з того, що було. І вона популярна. А ось ця прем'єра, яку я вже влітку дала почитати цю п'єсу Володимиру Петренку, ну, знаючи і бачачи, на які теми у нього зацікавленість, я сподівалася, що вона йому сподобається. Я ніколи не пропонувала йому нічого, бо в нього дуже багато своєї роботи, і це потужний театр, і знаний вже театр. Але я так тихенько йому запропонувала. І він сказав, мені це цікаво. І розпочалася робота. І от через півроку, саме до дня народження, ну, телетеатр, так це точно, але і як юридично заснували і театр «Віруми» в один день, так вийшло, що ми якраз і навчалися разом, і заснувалися разом. І якраз на 20-річчя вийшла така робота, що, ну, кажуть, дуже цікаво, актуально. Пані Олю, які цінності ви намагаєтесь передати глядачам? Бо зараз багато всього є. Але от ті цінності, які повинні бути у людини. От ви сказали про те, що зараз важливо людей піднімати. Важливо їм давати щось, що не буде занурювати їх у ще більші проблеми. Це добре. Це добре, коли людина приходить і має розраду. А цінності? Ось які ви найбільше хочете передати глядачам? Мені здається, що взагалі внаслідок оцих всіх подій, які в нас відбуваються, взагалі, я не знаю, чи людство, але українці переходять на новий етап світоглядності. Вони відчули себе як нація, вони відчули свою вартісність, вони відчули, що вони сила, коли вони разом і в одному напрямку. І оці світоглядні моменти, я думаю, що зараз буде дуже важливим не просто показувати якісь події, щось, а як люди формуються,
під тиском от тих подій, які відбуваються. Як вони вистоюють, як вони себе захищають, як вони свою свободу. От, власне, у цій прем'єрі саме про це, про вибір. Бо ситуація іноді нас так давить, що ти думаєш, я кину все і не буду робити. Ні. Це випробування. Треба вистояти. Треба знайти рішення. І от я думаю, що саме такі матеріали, які, я так, як художній керівник, я відчуваю, що я зацікавлена цим, я це буду робити. Я не знаю, хто з художніх керівників, які завдання ставить у своїх колективах. Власне, телетеатр зараз, я думаю, буде переходити на якийсь інший рівень роботи з глядачем. Пропонувати те, що я вважаю і мій колектив за головне в цьому житті. Пані Оля, наостанок побажання для українців, будь ласка. Тримайтеся. Тримайтеся. З усіх сил тримайтеся, ми все переможемо. Ми переможемо, ми вистоїмо. Але ми ніколи не будемо під п'ятою. Ні в кого. Ні в яких країн, ні в яких особистості, які думають, що вони тут найголовніші. Тримаємося. Ольга Волошина сьогодні була в нашій студії. Дуже дякуємо вам, пані Олю, низький уклін за ту роботу величезну, яку ви робите, і взагалі за те, що ви можете дати нам усім. Це дуже важливо. Зустрінемося за декілька хвилин.